Вітаю, друзі! Виступ Зеленського в Давосі, який одних роздратував, а інших привів у захват, буде мати наслідки для України. А головне, він вже має наслідки у вигляді трьохсторонніх переговорів між Росією, Америкою і Україною, де нема Європи. І коли за столом сидять Америка і Росія, то є бажаннячко у декого обміняти українське питання на вирішення власних. І це якраз той самий випадок, коли вирішувати будуть не на користь, а за рахунок України. Я поясню, про що йде мова, але про все покроково. Виступ Зеленського в Давосі. Почну з того, що він був дійсно гарно написаний, був пронизаний емоціями і меседжами, і він добре сприймався як в Україні, так і Сполучених Штатів. Ну, більше того, всі ці меседжі про слабку Європу, про нерішучість, про неквапливість, про все інше ми можемо прочитати в нашому сегменті Фейсбука. А Дональд Трамп постійно з тими самими меседжами атакує Європу. Але є один нюанс. Це був випад з боку Зеленського в бік Європи, в бік Європейського Союзу, який дає гроші Україні, купує зброю для нас і боєприпаси та відстоює наші інтереси, якраз стримуючи напор американських вимог Трампа і його компанії. Це в бік саме того Європейського Союзу, який не просто дає 90 мільярдів, від яких ми отримуємо 90 мільярдів, а ще який допомагає Україні євроінтегруватися. Більше того, якщо хтось забув, то європейці нам зброю передають, а не продають, як американці. Якщо хтось забув, то саме дорослі з ЄС погасили конфлікт після скандалу в Білому домі в лютому 25-го року. Саме ці дорослі з Європи підготували так перемовини, щоб вони пройшли ідеально в Саудівській Аравії. І ви пам'ятаєте, росіяни були тоді роздратовані тим, як підготували українців, британці. Саме європейці збили отой напор Трампа з його 28 пунктами, коли Зеленський аж продавився. До речі, ці пункти були виписані в Росії. І давайте відверто казати, без європейців Україна не витягне. Ну і треба нагадувати, що руки Україні викрутили по угоді про корисні копалини не європейці. Але спіч Зеленського був в бік європейців, атака саме в бік їх. Я не ідеалізую Європу, я теж її критикую, але ситуація геть інша. В нашому випадку кусати руку даючого можна лише тоді, коли хочеш навмисно зіпсувати відносини. Хоча випад в бік того ж самого Орбана мені сподобався. Тим більше, що там він не є тим, хто допомагає Україні. Навпаки, заважає, ставляє палки в колеса і робить все так, щоб у нас ускладнилася ситуація. Тому тут питань до Зеленського немає. Але так може Володимир Олександрович буде послідовним і ще припинить транзит російської нафти з Росії до Угорщини через Україну. Чи це інше, і тут він буде мовчати. Бо двушечка на Москву сама собою не з'явиться, і тому обмежиться тільки гучними заявами в його бік, а не реальними діями, які би могли тиснути на Орбана. При цьому, давайте відверто, Зеленський добре розуміє, що ЄС буде і далі нам допомагати, навіть попри цей виступ і все, що було раніше. Постійні вимоги, претензії та звинувачення в бік інших не є чимось новим для наших партнерів з боку Зеленського. Згадайте Зеленського у Вільнюсі на саміті НАТО, де тодішній міністр оборони Великої Британії після спіча Зеленського сказав йому: «Ми не Амазон, куди ви скидаєте замовлення. Навчіться казати дякую». І, до речі, і тоді, і зараз Володимир Зеленський доволі різко висловлювався в бік ЄС, але європейців це не зупинило від допомоги, бо вони розуміють, що допомагаючи Україні, вони рятують себе від прямої війни з рашистами і фактично рятують континент. До речі, в бік Трампа Зеленський мовчить, хоча там є що критикувати. І отут, до речі, правильно, що мовчить. Бо зараз ми не в тій позиції, щоб збільшувати кількість ворогів або опонентів. Нам навпаки треба залучати якомога більше
сторін для того, щоб вони з нас підтримували. Шукати друзів, партнерів або, може, тимчасових попутників, але шукати, а не створювати проблеми на пустому місці. Питання ж в іншому. Будь-який виступ, давайте відверто, на подібному заході повинен досягнути свої цілі. Будь-який виступ налаштований на отримання результату. То яку ціль і результат хоче отримати Зеленський? Чого він хоче досягнути, атакуючи Європу трампівськими тезами? Якщо сподобатись Трампу, озвучуючи його меседжі, то це зрозуміло. Окей. Але як критика Європи в стилі Трампа може допомогти Україні? Ніяк? Ну, тоді для чого це? І, до речі, саме це після виступу Зеленського активно обговорювали європейські дипломати. І, знаєте, я можу сказати, яка буде реакція. Реакція буде така, що вже незабаром на сторінках європейських ЗМІ ми побачимо статті про тотальну корупцію в оточенні Зеленського, про авторитарні методи і атаки на свободу слова і опозицію, про помилкове рішення під час війни, про зірвану мобілізацію ним, про зняття Залужного, це повернеться дуже швидко. І, до речі, про те, що він не готував країну до повномасштабного вторгнення, а готував до травневих шашликів, хоча його попереджав Захід. І це все буде правдою. Але як це буде впливати? Ну, як мінімум, це буде привертати увагу суспільства, яке буде казати, почекайте, навіщо тоді допомагати Зеленському? Це для розуміння. Так дипломатично, але доволі жорстко буде відповідати Європа. І не лише так. Будуть і інші методи. І вчора, коли я спілкувався з деякими європейськими дипломатами, я почув одне і те ж саме запитання. Він так робить краще Україні? Ну ок, подивимося. Зеленський знав, що робив. Бо саме після цього зустріч оголосили в Абу-Дабі трьохсторонньою. Трьохсторонню зустріч дає Росія ще раз, Америка і ми. І ми тут не гравці, на жаль, грають нами, на нашій території. Нами фактично можуть і пожертвувати. Якщо хтось має сумніви, напишіть зараз в коментарях. Чи вірите ви, що Трамп і американська делегація будуть відстоювати інтереси України по максимуму і не здадуть жодного інтересу нашої держави? Напишіть в коментарях. Не здадуть або маю сумніви. Дуже важливо, щоб ви це зрозуміли. До речі, а може Зеленський взагалі після всього цього виступить ввечері і замість свого вечірнього гундосика ми почуємо саме такий виступ, як в бік Європи, але в бік Міндіча, Баканова, Наумова, Шурми, Дейнеко, Кісіля, Єрмака і Чернишова? Чи це інше і цю руку кормлячу він кусати не хоче? А спіч був гарний і безглуздий у нашому випадку. І Піплу він сподобався. Просто Піпл не думає про наслідки, як і в 2019 році, коли своїми голосами за слух не лише дав Зеленському моновлади, а й дав можливості максимально погратися в корупцію, а це призвело вже разом моновлади і корупція до того, що повномасштабну війну зробили неминучою. І, до речі, дуже чекаю від Зеленського гучної заяви, що саме російські ракети та українські корупціонери позбавили українців світла та тепла. Ну це ж буде правдою. Бо ми ж пам'ятаємо, хто саботував всю роботу навколо захисту енергооб'єктів, слав двушечку на Москву, і хто, обіцяючи Фламіндічі, не зробив їх. І 3000 ракет, до речі, теж. Тому висновок тільки один. Коли ти щось робиш, то ти повинен отримати результат. Якщо те, що зробив Зеленський в Давосі, є результатом, коли з перемовин викинули Європу, знаєте, в мене більше стає запитань, чим відповіді. Він впевнений, що цим робить краще для України і посилює нас? Бо в мене через це величезні сумніви. Дякую, що дивилися, дякую, що підписали, поставили вподобайку і прокоментували. Я сподіваюся, ви це зробили. І, до речі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи на користь буде Україні цей спіч Зеленського. А ще не забувайте підтримувати ЗСУ. Це найголовніше. Підтримайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.